В этот морозный вечер желающие смогли согреться либо горячим узваром, либо зимним кулешом от днепровских казаков. Ця каша є ексклюзивом на українській кухні, тому що в жодному ресторані її не подають. І це, знаєте, це наша історія, це наша культура. І тому, так як ми її варимо, так як ми козаки, саме вона смакує нашим громадянам нашої країни. Хоча в нас казан великий, але не знаю, вистачить всім чи ні. Я ще не встигла його розробити, тому що він дуже гарячий, але пахне вкусно. Так, дуже вкусно.